Чиє життя забрала пожежа, чому син не випускав з дому власних батьків та коли стане відома назва фірми, яка впровадить Е-квиток. Про це не тільки дізнаєтесь уже за мить, адже в ефірі новини Львівщини від команди телеканалу «Правда тут». Мене звати Ольга Веремій, далі в випуску розповімо про таке. Підземний протест. Гірники Лісової відмовилися підніматися з шахти на поверхню, вимагаючи виплати зарплатних боргів. Настрої населення у Львові представили політично-ідеологічний портрет мешканця області. Сокіл приймає грузинських регбістів. Команда «Казбеги» приїхала до нашого міста після завершення ігрового сезону. Пожежа, що забрала життя, займання трапилося у цегляному будинку у Сокалі. Його власницю, яка на той момент перебувала у помешканні, госпіталізували у важкому стані. Від отруєння продуктами горіння 81-річна жінка померла у медзакладі. Вогонь також пошкодив речі домашнього вжитку на площі 5 квадратних метрів. Правоохоронці встановлюють обставини та причини пожежі. Підземний протест. Майже сотня гірників Лісової відмовилися підніматися з шахти на поверхню. Таким чином вони вимагають погасити заборгованість із заробітної плати, адже ще за жовтень їм виплатили всього половину кровно зароблених. Три дні тому шахтарі, як звично, вийшли на зміну. Одягли каски і, засучивши рукава, спустилися майже на 600 метрів під землю. Нічого не віщувало біди. О 9 годині вечора мені подзвонили, що друга зміна з шахти не виїжджає, а третя зміна йде, лава йде на підкріплення. Перша домочна дільниця пішла на підкріплення лави, щоб зупинити виробництво. Майже сотня львівських гірників відмовилася підніматися на гору на знак протесту, адже їм вже добряче остогидли постійні затримки та нерегулярні виплати заробітної плати. За жовтень шахтарі отримали лише половину заробітку, та й те багатьма траншами, як то кажуть, по нитці з усього світу. Ті відсотки, які переводять по 3, по 4, по 8, по 10, це така копійка, що не знати, де з ними дітися. 300-400 гривень, куди їх подіти? Валентин вже 10 років працює на Лісовій. Гірник відверто каже, втомився від такої фінансової ситуації. Тож іншого методу боротьби не бачить. Гуртожиток, навчання, ну і самі розумієте, і треба і на харчування. Дуже важко, дуже важко. Не практично, практично. Ну, з тих коштів, що я заробляю, все уходить на дітей. Бо на оплату комунальних послуг і хлопці мої. А от гірник Ярослав має трьох маленьких дітей, які очікують на подарунки від Святого Миколая. Батько каже, боїться, що до його малечі чудотворець може не прийти. За що ми маємо жити? От поясніть, де свята йдуть, де Миколая? Ну за що? От троє дітей, діти хочуть всього. За що ми маємо жити? Наразі з 97 гірників на глибині у 600 метрів перебувають 64. Декілька шахтарів все ж таки піднялися нагору. То ті, які хворі, чи якісь сімейні обставини, у кого маленькі діти, міняються жінки, тих вивезли з шахти зразу. А ті, що залишилися, виїжджати категорично не хотіли. Жоден працівник вже третю добу не залишає підприємство. Підтримують, готують їжу та регулярно спускаються до пікетувальників. У нас систематична, не своєчасна виплата заробітної плати. Ну і кожен раз обіцяють, що виплатять. Кожен раз ні, воно виплачується запізненнями. І ця заборгованість постійно накопичується. Ну, відповідно, це певна нервозність визиває. Загалом підприємству «Львіввугілля», до якого входять 7 шахт, держава заборгувала 57 мільйонів. Наразі борг по заробітній платі за жовтень працівникам Лісової становить 10 мільйонів гривень. Сьогодні-завтра вона буде виплачена, але на наступному місяці знову така сама ситуація, тому знову таки будуть виплачувати рівноцінно по всіх державних підприємствах, але в цілому ті, що виходить так, що ті, що працюють, не будуть отримувати кошти. Тобто будуть отримувати дотацію ті збиткові, які на себе не заробляють. Відтак нині львівські гірники подалися до Верховної Ради, аби вирішити наболілу проблему. Проте на засідання не пропустили ані самих гірників, ані представників профспілки. Держпідприємству обіцяють виплатити заборгованість за лічені дні. Та от лише чи вирішиться проблему, залишається під великим знаком питання. Оксана Павлишин, Володимир Студенний. Правда тут. Сімейне насилля під дією дурману. У Львові патрульні рятували подружжя від сина дебошира. 30-річний чоловік під наркотиками бив матір та батька, а також застосовував до них електрошокер. На місці події інспектори почули гвалт з квартири. Жінка кричала, що син у наркотичному сп'янінні зачинив двері і відламав ключ. Спільними зусиллями рятувальників і полісменів двері вдалося відчинити. Медики, оглянувши нетверезого, забрали його на лікування. Експрес-тест підтвердив наявність заборонених речовин у його крові.
Настрої населення. У Львові представили політично-ідеологічний портрет мешканця області за результатами соціологічного дослідження. Опитували львів'ян упродовж місяця. Понад 1000 людей розповіли, які проблеми вважають найбільш значущими як для країни, так і для свого побуту. Детальніше розкажуть мої колеги. Якими проблемами живуть львів'яни та які ідеологічні цінності сповідують, у Львові підсумували результати соціологічного дослідження, яке проводили серед жителів області у листопаді на початку грудня. Виглядало це як квартирне опитування. Перед потенційними доповідачами ставили не просто декілька запитань, а й представили навіть список відповідей. Вибірка була репрезентативна за статтю, за віком, за типом поселення. Тобто, у нас репрезентативно представлений обласний центр, малі міста Львівської області, а також села. Якщо говорити про проблеми, то ми розділили їх на дві такі категорії: ті проблеми, які є більш важливими для України, і ті проблеми, які є більш важливими безпосередньо для людей, так як для тих, що щодня мають якісь свої питання, якісь свої проблеми. За підрахунками соціологів, у всеукраїнському масштабі людей найбільше хвилюють війна на сході, корупція, а також тарифи та комунальні послуги. А от найнижчу ланку замкнули питання освіти та безпеки. Серед особистісних болючих тем українців експерти отримали іншу картину. Найбільше людей турбує те, що у них бракує коштів, так? Тобто в топ-трійку проблем у нас входять підвищення тарифів на комунальні послуги, ріст цін на продукти першої необхідності, і тільки третім пунктом іде війна. Це те, що турбує людей особисто, те, що зачіпає. Також фахівці дійшли висновку, що політичні партії, які йдуть на вибори, не мають власної ідеології, і самі люди з важкістю визначають, яка ж ідеологія найбільше відповідає їхньому особистому світогляду. Попри все, першість має християн. Янська демократія, за нею йде націоналізм, а далі вже соціал-демократія. Домінуючою складовою в ідеологічній орієнтації наших громадян є соціал-демократія, як ми бачимо по тому, і вона, скоріше все, пов'язана з тими соціальними очікуваннями. Тобто вона не пов'язана з тим, що це є чисто соціал-демократичне сприйняття, яке властиве там соціал-демократичній партії Німеччини. Воно пов'язано з тим, що соціальні проблеми є головними для виборця. А поки соціологи визначалися з політичними уподобаннями та болючими питаннями людей нашого регіону, невеличке опитування вирішили зробити і ми. Серед наших респондентів більшість переймається саме російською агресією проти України. Саме більше з проблеми – це війна. То створити нормальне військо, і я думаю, будуть проблеми вирішення. А ми тут, остальне буде само по собі вирішення. Закінчити війну, а потім соціальні людям допомогти, тарифи вбрати, щоб все нормально було жити. Хоча б, от я, наприклад, пенсіонерка, я хочу хоч старість дожити нормально. Переймаються місцеві і питанням корупції. Розкрадають, забирають, починаючи з вищих ешелонів. А люди бідні, пенсію мають маленьку, зарплати низькі. Корупція. Чому? Ну, тому що це повністю руйнує всю нашу державу зсередини. То сама головна причина. Не буде корупції, то не буде, тоді відповідно то слово відпаде. Неабияке місце у класифікації потреб займає медицина і освіта. Я б сказала навчання. Це от перша річ, яку б я б змінила. От, а далі, ну, мені здається, якщо почати саме цього, то все решта якось влагодиться. Треба, як співав Скрябін, навести лад в кожному в своїй голові. І, мабуть, це найголовніше завдання, яке взагалі ми маємо вирішити в першу чергу. Валерія Паненко, Володимир Студенний, Андрій Жовтанецький. Правда тут. Типографія поза законом. Львів'янин виготовляв фальшиві марки акцизного збору. Згодом їх наклеював на пляшки з фальсифікованими алкогольними напоями. Так звану міні-типографію горе-бізнесмен облаштував у себе вдома. Під час обшуку правоохоронці вилучили 152 тисячі вже готових марок акцизного збору, понад 1000 аркушів спеціального паперу різного формату з їхніми зображеннями, комп'ютерну техніку та спеціальні пристрої для друку. Експерти підтвердили, що вилучені наліпки не відповідають аналогам, які перебувають в офіційному обігу. Відтак, суд ув'язнив нелегального друкаря на 5 років. Однак його звільнили від відбування покарання з випробуванням з іспитовим терміном в 1 рік. Електронному квитку бути. Вже 15 січня планують оголосити результати тендеру, на участь у якому подалися 20 компаній з усього світу. Ми хочемо з електронним квитком все-таки поміняти ту парадигму відносин між пасажиром і громадським транспортом, і перевізниками. З залученням буде вже оператор електронного квитка, який буде збирати кошти, і потім за транспортну роботу відповідно оплачувати кожному перевізнику.
Загальна вартість проекту – понад 11 мільйонів євро, 10 з яких – це кредитні кошти ЄБРР. Ми маємо обрати компанії, які підходять по фінансових вимогах, кваліфікаційних вимогах, мають досвід відповідний, мають всі підтвердження, що вони це зможуть реалізувати, але у кожної будуть якісь певні окремі відмінності по функціоналу. Зауважимо, що в багатьох європейських містах з впровадженням електронного квитка у транспорті неабияк покращилась якість проїзду. Пільговики теж повинні платити за проїзд, принаймні у години пік. Така пропозиція з'явилася на сайті місцевих петицій. Автор звернення пропонує обмежити безкоштовний проїзд пільговим категоріям з 8 до 10 ранку та з 17 до 19 години. Як оцінюють таку пропозицію усі вікові категорії, які користуються жовтеньким, з'ясовували мої колеги. Тоді нехай монетизують усі, щоб не було, скажімо, хто з'їздить постійно, а хтось десь колись. Ніякому разі. З нашою пенсією 1600. Та ви що? Ми і так бідні. То ще будемо бідніші. Оцей місяць, грудень місяць, додали 8 гривень. Стид, позор. Те, якщо пенсії маленькі, я думаю, що для них треба зберегти все-таки пільговий. Це пільговий режим, який існує. Повинні ми нам дати, щоб ми могли вільно їздити любим транспортом. А то там якийсь виділити транспорт, невідомо які там і таке. А ми люди прожити, попрацювали вже там по 50-60 років. І значить, і не можемо себе якось так забезпечити, як воно потрібно. В час пік за гроші нема чого давати проїзд, тому що людям в різний час буває потрібно і в лікарню, і всяке буває. Так що пенсіонерам, я думаю, надалі треба залишити в тих хоча б певних маршрутах, які є від міської ради. Залишити проїзд безкоштовний. Думаю, що так, бо просто нереально запнутися цю маршрутку. Там стільки людей і всі виходять, заходять, виходять, в основному люди похилого віку. І видно, що не розраховується ніхто, тільки студенти іноді платять. Пенсіонери повинні безплатно їздити, вони просто заробили за ціле життя, розумієте? Пенсія не яка, не можна жити на ту пенсію, розумієте? Хіба так можна? Краще тим пільговикам доплачувати до пенсії, аніж вони, по-перше, створюються дуже людно, а по-друге, не знаю, є люди, які зовсім не їздять, і вони би мали якусь добавку, а ті би думали, чи їм треба їхати, чи сидіти вдома. До Львова на збори. Грузинська регбійна команда «Казбеги» приїхала до нашого міста після завершення ігрового сезону. Львівський «Сокіл» приймав колег з Грузії на тренуваннях, а потім провів з ними товариську гру. Бачила матч Алла Васьковська. Регбісти, як і танки, бруду не бояться. Сьогодні львівська юність приймає справжнє грузинське регбі. Львівський «Сокіл» грає товариський матч із «Казбеги». Цього року ми стали переможцями другої ліги Грузії, перейшли в першу, тож тепер маємо шанси поборотися за чемпіонство там. А щоб його здобути, треба добре підготуватись. Ми вже, як би кажеться, готуємося всі до свят міжсезонні. Сказали, що приїжджають сюди на збори наші друзі з Грузії. З радістю прийшли, потренували з ними. Після тренувань була гра. Хоча й товариська, але не минуло і 5 хвилин першого тайму. Якось цих регбістів уже було не впізнати. Привикли, це у нас у Львові завжди така погода. У боротьбі за перемогу не поступався ніхто. Грузини грали агресивно та постійно атакували. Львів'яни вперто тримали оборону. І на перерву обидві команди пішли ні з чим. 0-0. Видно техніку, що молоді хлопці, але вже мають достойний рівень гри, мають досвід, видно, що займаються професійно, не там по 2-3 тренування в тиждень кожен день. Це показується на грі, техніці. Навіть той самий пас, який вони віддають, вони знають, що їхній друг по команді буде зразу біля них. Другий тайм «Сокіл» розпочав завзято, але гості все ж відкрили рахунок зустрічі. Була
важка гра, але досвід великий отримав. Як-ніяк вони більшого рівня, більше, ну, це прогресивніше, це їхній національний вид спорту, а в нас якби зараз хобі, на жаль. Гравцям із Сакартвело, до речі, саме так офіційно називають свою країну грузини. Все частіше вдавалось ставити спроби, але львів'яни не здавались. Дуже хорошо гра. Нам сподобався цей матч. Львів'яни дали гідний бій, тож перемогти було важко. У Грузії регбі називають національним видом спорту. За популярністю він залишає футбол далеко позаду. Ми дуже вдячні львів'янам за запрошення. Такі ігри для нас важливі, бо ми молода команда і граємо разом лише рік. Тож практика нам корисна, особливо у міжсезоння. Сокіл у цьому році став бронзовим призером чемпіонату України з класичного регбі. Після товариського матчу з грузинами спортсмени продовжують підготовку не лише до свят, а й до майбутнього сезону. Алла Васьковська, Григорій Сюцькін, «Правда тут». Ось такими були новини середи. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах, бо правда тут.